Доброго дня, шановні брати та сестри, доброго дня, миряни, доброго дня усі українці, які будуть дивитися це відео. Я сьогодні вам хотів би розповісти про те, що ми забуваємо в цей важкий час. Ми забуваємо про Бога. Забуваємо. Ми його згадуємо тільки, коли нам важко. І ще, на превеликий жаль, ми його згадуємо, коли нам вигідно. І ще, на превеликий жаль, Богом ми зараз більше прикриваємося, чим щиро про нього думаємо, щиро в нього віримо і, головне, щиро робимо те, що він заповідав. Зараз, коли хочуть щось відібрати, зараз, коли хочуть зробити щось лукаве, прикриваються ім'ям Бога. І це вже стало от такою недоброю традицією у наш важкий воєнний час. А я вам скажу те, про що ви забули. Бог – це правда. Бог – це правда. Бог – це любов до ближнього. А сатана – це брехня і ненависть. Ось ми зараз і впускаємо, на превеликий жаль, в серце, в голову, сатану. На превеликий жаль, у нас зараз в суспільстві українському панує брехня та ненависть один до одного. І це, мої брати та сестри, погубить неньку Україну, погубить нас. Я розмовляю з батьма людьми на вулиці, на вулицях. І багато людей кажуть, що зараз у нас править сатана. Люди відвернулися від Бога, люди забувають про Бога, люди використовують Бога, люди просто не відають, що вони творять. На превеликий жаль. Тому я прошу запам'ятати вас, брати та сестри, миряни, усі українці, які будуть дивитися це відео. Бог – це правда, Бог – це любов, а сатана – брехня та ненависть. Не впускайте в своє серце, в голову сатану. Тримайтеся, брати та сестри. У важкі часи потрібно молитися і думати про Бога, слідувати Його вченню і, головне, любити один одного і говорити правду. Україна переможе. З Богом. Амінь.